Пан Антон – один із перших, хто вирішив оформити закордонний паспорт у новій робочій станції з оформлення біометричних документів, що відкрили у Міжгір'ї. Тішиться, що не доведеться для цього їхати в інший район. Каже, це зекономить час та гроші. Давно вже хотів закордонний паспорт зробити, а от зараз звернувся сюди і сказали, що вже тут працюють. І дуже удобно для людей. Нова робоча станція запрацювала в районному центрі тиждень тому, та вже послугами скористалися більше півсотні місцевих. Виготовляється паспорт України, для виїзду за кордон паспорт громадянина України у вигляді ID-карточки. Є в нас температура, де дозволяє брати відбитки пальців, сканувати підпис і здійснювати всі біометричні дії, які відповідають теперішнім нормам. В приміщеннях зробили ремонт, встановили тут необхідне обладнання. На закупівлю робочої станції місцева влада виділила 320 тисяч гривень. Маємо три кабінети, тут приймаємо громадян на закордонні паспорти, там приймаю я в своєму кабінеті людей. По різних питань, тому що ми не тільки займаємося виготовленням паспортів, ми займаємося нелегальною міграцією. Зараз переселенці є в нас, тому що міграційна служба в нашому районі займається різними питаннями. Робоча станція з оформлення біометричних документів на базі Міжгірського районного сектора міграційної служби стала 13-ю на карті Закарпаття, де можна оформити закордонний паспорт та ID-картку.